На попередньому судовому засіданні дівчині обрали запобіжний захід – особисте зобов'язання. Прокуратура наполягає на цілодобовому домашньому арешті. Клопотання базуються на тому, що нібито дівчина може тиснути на свідків, розповідає адвокат Максим Магда. Єдиний свідок – мати дівчини, яку підозрювана захищала. В п'ятницю стало відомо, що прокурор подала апеляційну скаргу. Вона не погоджується з тим, що обрано такий м'який запобіжний захід, просить цілодобовий домашній арешт. Сьогодні було призначене засідання, але воно перенесено з певних причин. Необхідно витребувати матеріали провадження для того, щоб в подальшому об'єктивно дослідити всі обставини справи. Зараз неповнолітня підзахисна Максима Магди, за його словами, продовжує навчання. Якщо суд задовольнить клопотання прокуратури, то навчатися вона не зможе. Якщо цілодобовий домашній арешт, про який просить прокуратура, то дійсно не зможе. Зараз вона відвідує, вчиться, кожного дня прибуває до ліцею, де вона зараз знаходиться. Вона намагається не показувати свій емоційний стан, але прекрасно зрозуміла, що після того, що з нею трапилося, взагалі як складалося перед цим життя, то їй важко, я думаю. Олена Протопопова, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсон.